сказки Путіна. Це ще не кінець, але початок кінця. Як росіяни відреагували на бутафорський парад диктатора? Паркетні війська, паркетні генерали, паркетна армія. Чи виживе Лукашенко після прийому в Москві? Коли стріючий диктатор показує певні хвороби, починаються чутки про смерть. І чому дійство на Червоній площі назвали остаточним кінцем Радянського Союзу? Поздравляю вас з праздником! Він таки провів свій парад, але це була швидше імітація. Що він, Путін, не слабкий, ще має якийсь вплив. Та вийшло відверто непереконливо. Бутафорія проявлялася буквально в усьому. Від єдиного музейного танку, який показали росіянам. Т-34 під бойовим знаменем 1-ї гвардійської краснознамінної танкової армії. До ветеранів, біля яких сидів Путін. Вони, як з'ясувалося, не мають жодного відношення до війни з німецькими загарбниками. Дуже символічна бутафорія. Путін в оточенні колишніх КГБшників. Один воював на Західній Україні проти бандерівського підпілля, я думаю, це спеціально зробили. Інший взагалі не брав участі в подіях Великої Вітчизняної війни, а воював в Празі в 68-му році, коли вони там подавляли пражську весну, пражську революцію. Приїзд на парад очільників семи пострадянських країн росіянам продали як спростування нібито міфу про міжнародну ізоляцію Путіна. Та насправді присутність лідерів центральноазійських країн стала ганебним приниженням диктатора. Бо зна які ресурси задіяти, щоб вони приїхали до Москви і бути залежним від того, кого росіяни завжди вважали другим сортом. Виконалося найстрашніший сон будь-якого російського ура-патріота, коли таджики, узбеки і казахи, по суті, живим щитом стали перед Росією. Для того, щоб не допустити, щоб невідомі дрони упали на Червону площу саме в момент параду. Самі росіяни, які замість побудови успішної країни звикли щороку з розмахом святкувати паради, цьогоріч розчарувалися. На тлі поразок їхньої загарбницької армії в Україні населення чекало від диктатора якоїсь історичної промови. В такій ситуації, особливо, коли війна проігрується, люди чекають від вождя якогось чуда, то от він должен что-то сделать и должен исправить ситуацию. Мы же в него так верим. Вот после его выступления он должен что-то анонсировать, какие-то меры объявить новые, какие-то шаги, маневры какие-то невиданные, какое-то супероружие. Та Путін сенсації не видав. Вкотре озвучивши вже завчені росіянами на пам'ять обвинувачення Заходу. Западные глобалистские элиты по-прежнему твердят о своей исключительности. Стравливают людей и раскалывают общество, провоцируют кровавые конфликты и перевороты. До тези про бутафорію в Москві додалися підозри, що на параді був присутнім не Путін, а його двійник. І реалістичними ці чутки зробила таємнича хвороба Лукашенка. Він виглядав блідим і сидів на трибуні між ветеранами зі скривленим обличчям та перебинтованою рукою. Лукашенко, якого звикли бачити бадьорим, який завжди рвався бути в центрі уваги, на параді в Путіна нагадував тінь. З Червоної площі навіть не зміг дійти пішки до могили невідомого солдата для покладання квітів. Його на електрокарі довезли з параду. Тому що, я так розумію, він не зміг пройти декілька десятків метрів. Він відмовився від участі в святковому сніданку, який Путін проводив для пострадянських лідерів. Відразу вилетів до Мінська. У Мінську Лукашенко вперше за всі роки при владі не виступав на урочистостях. Замість нього говорив міністр оборони, а самопроголошений президент із колією стояли збоку. Товариш головнокомандуючий вооруженими силами, позвольте по вашому порученню высказать позицию военных людей о неприходящем значении Великой Победы. Що з Лукашенком? Стало чи не головним питанням після путінського параду, дещо змістивши акценти. Білоруські джерела кажуть, що у Лукашенка ковід ще й з грипом.
в складній формі. Саме ці чутки і породили ще одну. Чи спілкувався б так безпосередньо у такому разі з хворим на ковід Лукашенком Путін? Адже всім відомо, як він боїться захворіти. Експерти припускають, на параді міг бути двійник, а вже на святковому сніданку, де Лукашенка не було, сам Путін. Схоже все ж таки, що да, на публіку вони можуть використовувати двійника Путіна, а далі вже двійника міняють на справжнього в закритому режимі, там же, де треба буде особисто поспілкуватися реальному Путіну. Тому це припущення, безумовно, але аргументів для цього все більше і більше. Та є ще одна версія щодо хвороби Лукашенка і чому він так швидко залишив путінський парад. Можливо, білоруський диктатор геть не хворий? А часто зустрічаючись із Путіним, зрозумів, що перед ним двійник. І запідозривши недобре після того випадку, розіграв свою виставу і від гріха подалі втік у Мінськ. Там, до слова, хоч і не виступав вперше за багато років, проте помітно бадьоріше, посміхаючись, доволі жваво вклонявся ветеранам. Параду Москві продемонстрував ще кілька знакових сигналів. За побіду! Ура! Та більше про поразки Путіна. Навіяний Москвою міф про спільну та об'єднуючу перемогу на пострадянському просторі, схоже, вже пішов у небуття. Президент Білорусі одягнув георгіївську ленточку тільки при покладанні квітів до невідомого солдата і не більше того. Казахи і інші президенти інших країн просто відмовилися одягати цю ленточку, а президент Узбекистану демонстративно одягнув стрічку в вигляді прапору Узбекистану. Це завершення Радянського Союзу і всієї тієї епохи, яка зв'язувала ці країни, це вже точно. З Днем Перемоги Путіна не привітав Сі Цзіньпін. Враховуючи важливість церемоніалу в китайській дипломатії, це дуже серйозний сигнал, кажуть експерти. Схоже, що у Пекіна і особисто у Сі Цзіньпіна є якісь приводи для незадоволення Путіним і діями Росії. Питання чим? От у мене відчуття, що Путін щось не виконав з того, що він пообіцяв Сі Цзіньпіну під час візиту китайського лідера до Москви. Натомість лідери центральноазійських країн, які були на параді в Москві, 16 травня зберуться на саміті в Китаї. Та вже без Путіна. І те, як жвавий Пекін поширює свій вплив на Центральну Азію, ще один програш кремлівського диктатора. Навіть останні сателіти, які були в Російській Федерації, я маю на увазі, перш за все, країни Центральної Азії, вони почали дивитися, активно працювати і активно рухатися, дрейфувати в сторону Китаю. Сам Путін, ослаблений війною в Україні, нині мало що може зробити. І на фронті, і в геополітиці. Натомість він обростає новими фобіями. Цьогоріч фактично заборонив проводити в Росії започатковані ним же безсмертні полки, аби росіяни не побачили тих колосальних втрат, які принесла війна їхнього диктатора. Поки ось ця ідея большого числа огромных потерь, понесенных в Украине, она существует, но как бы так сказать, подспудно. Официально она отрицается, там официально Минобороны, как последний раз полгода назад, объявили цифру, там 6 тысяч погибших, так вот с тех пор новых цифр не давали. И вот это вот то, что большое число потерь вдруг визуализируется в ходе официального мероприятия, ну как бы вот открывает шлюзы для того, чтобы не боясь быть обвиненным в паникерстве и в клевете на армию, говорить о больших потерях. А це диктатору геть невигідно, бо ж зупиняти загарбницьку війну він поки не планує. Вони опинилися в глухому куті. Виграти не можуть, програвати не хочуть, тому що це величезний ризик програти і політично втратити владу. А для них це просто смертельно небезпечно. І що робити? Тому залишається лише рухатись за інерцією.
Іншого виходу немає. Ми бачимо, скажімо так, певні зорі початку кінця. Або перефразовуючи Черчилля, це ще не кінець, але початок кінця. Про те, що в своїй інерції Путін не зупинятиметься, засвідчив і наступний факт. Не оголосивши через страх невдоволення росіян мобілізації під час параду, тишком-нишком її фактично оголосили наступного дня. Під виглядом зборів для резервістів диктатор збирає нове гарматне м'ясо на фронт. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.